До 2015 року реєстрацію майна та бізнесу проводили органи юстиції. Нині ця функція розподілена між нотаріусами та акредитованими суб'єктами БТІ та Паркука і реклама. З 1 травня подати документи на реєстрацію можна буде до фронт-офісів Центру надання адміністративних послуг на площі Радянський 1 та його територіальних підрозділів у 7 районах міста. Ми на сьогоднішній день проводимо тренінги з адміністраторами центрів надання адміністративних послуг для того, щоб вони могли компетентно приймати документи у громадян для подальшої їх реєстрації у так званому бек-офісі, яким буде виступати відділ з питань реєстрації. Центри надання адміністративних послуг та його територіальні органи виступають в даному випадку фронт-офісами, тобто вони здійснюють прийом та видачу документів від громадян. Для громадян жодним чином не буде створено в цей перехідний період жодних незручностей. Тобто не потрібно зараз бігти і в терміновому порядку реєструвати свою нерухомість чи реєструвати бізнес. Все залишається так, як воно і було. Перелік документів, строки. Тобто на сьогоднішній день, якщо у вас немає нагальної необхідності, немає жодних потреб для того, щоб стояти в чергах, як ми сьогодні бачимо, ця ситуація в органах юстиції у нас проходить. По адресах хотіла зазначити, щоб наші громадяни розуміли, куди їм звертатися. Це центр надання адміністративних послуг територіальний, центрально-міський, знаходиться за адресою Карла Маркса, 84, кабінет 13, у Дзержинському районі, проспект Миру, 42, кабінет номер 7, у Довгинцівському, вулиця Дніпропетровське, шосе 11, кабінет 108, у Жовтневому, вулиця Шурупова, 2, кабінет 108, Інгулецька, площа 60 років СРСР, 1, кабінет 120, Саксаганський, вулиця Мелешкіна, 32, кабінет 119 і Тернівський район, вулиця Короленка, 1А.